Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ефір телеканалу АТR продовжує спеціальний випуск. Сьогодні ми відслідковуємо ситуацію, яка відбувається в країні, зокрема все, що стосується лідера руху нових сил Міхеїла Саакашвілі. Сьогодні з останніх новин, буквально декілька годин тому, була оприлюднена інформація, сказав про це прес-секретар Генпрокуратури Андрій Лисенко, про те, що підозра екс-президенту Грузії вислана за його адресою проживання. Тим часом, також вже говорили про це неодноразово, що він поданий у розшук, тобто Міхеїла Саакашвілі зараз розшукують, а поки його розшукують, він перебуває, власне, під стінами Верховної Ради. І вже сьогодні зранку він поспілкувався, дав такий певний брифінг, на якому повідомив про свої найближчі плани. Там він зазначив, що він, безумовно, відмовляється приходити на допит, але готовий прийняти слідчих у наметовому містечку. Зокрема, він прокоментував ситуацію з вчорашніми доказами у Верховній Раді, коли Генеральний прокурор України Юрій Луценко продемонстрував певні аудіозаписи та відеозйомку стосовно, які свідчать про те, що Саакашвілі отримав певні кошти від людини, яка є причетною до родини Януковича, Курченка. Таким чином, Саакашвілі наразі підозрюють, йому інкримінують і відповідну підозру відправили, звинувачують у замаху на злочині, вчиненому групою осіб за попередньою змовою, сприянню учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. І вчинені службовою особою або повторно. Зокрема, Міхеїл Саакашвілі анонсував сьогодні о 6 годині вечора зібрання. Він сказав про те, що збираються на вічі, і вони також висувають вимогу не просто розглянути можливість імпічменту, а прибрати злочинне угрупування з правоохоронних органів і почати процедуру імпічменту президента. Тобто вже почати цю процедуру. Я пропоную, аби згадати, власне, як відбувалися ці події, пропоную подивитися і послухати вкотре саме ті записи, аудіозапис та відео, яке оприлюднив вчора у Верховній Раді Юрій Луценко. Алло, добрый вечер. У нас хорошо. Как у вас дела? Ну, все, движемся в правильном направлении, я думаю. Ясно. Так что мне мой друг передавал дальше, что с вами общаться, и он очень был доволен и благодарен. Ясно. Смотрите, вот фундаментально, что хотел обсудить. У меня в Украине есть бизнес-интересы, у меня есть финансовые ресурсы, у меня есть возможность в России заходить в разные кабинеты. Я заинтересован в том, чтобы построить с вами какую-то такую историю длинную. Возможно такое развитие событий? Я думаю, что надо просто вам с нашим другом поговорить на эту тему. В принципе, это отдельный разговор, и надо поговорить, обсудить с ним. А есть у вас какой-то доверенный человек, который может сюда приезжать, сюда, где я, чтобы мы через него с вами коммуницировали? Я думаю, что всегда можно найти людей, но просто надо обсудить с ними и тщательно пройтись там по пунктам. Хорошо. А такой человек, которого вы можете к нам прислать, у вас есть? Абсолютно. Мы очень ждем, скажите, когда, и мы точно найдем какую-то модель. Хорошо. Договорились. Хорошо. Тогда мы от нашего общего знакомого ждем контакт вашего человека, и его ждем в гости. Хорошо. До свидания. Такі докази, які оприлюднив вчора Юрій Луценко у Верховній Раді, Міхеїл Саакашвілі вже встиг прокоментувати, висловити свою точку зору і свою позицію стосовно бачення такого доказу. Прошу відео. Ну, во-первых, я скажу, что Юра Луценко бессовестное брехло. Как ему не соромно вообще вот то, что он сегодня говорит. Во-первых, все эти деньги, которые якобы нам передавали. Во-вторых,
Мы хорошо помним, как русского олигарха, мою голову наставили на туловище другого человека, и МВД в 2015 выложила видео, когда я был вместе с русским олигархом. Это из той же серии. Там видео было, а здесь еще аудио. Я вообще не знаю, кто такой Курченко. Я никогда не общался с Курченко. Я не знаю, как он выглядит. И у меня ничего общего. Я знаю Путина. Могли бы сделать мое аудио с Путиным вместе, если я не уже такую фальсификацию шли. Все очень просто. Они испугались марша на прошлой неделе. Ко мне Порошенко посылал раньше Грановского, который прямо угрожал, что если я не уберусь из страны, если я не прекращу говорить про коррупцию, особенно про коррупцию в военной сфере, то они создадут компромат, если его нет, и они все выкинут по линии СБУ. Вот то, что они сделали. Если люди, кто-то такой глупый, который еще может это верить, это одна история. Вторая история. Еще раз говорю, сегодня народ Украины, тысячи и тысячи людей, обычных граждан, я этих людей не знаю. Ну, там были некогда наши активисты тоже подоспели, но это были обычные граждане, которые живут вокруг Майдана. После того, как меня достали из дома СБУшники, они просто вызвали меня из плена. Украинцы своих не сдают. Я за то, чтобы освободить народ от этих уродов, от этой олигархического ОПГ, которая захватила контроль над Украиной. Я самый главный враг Путина по постсоветскому пространству. Я первый принял бой от Путина. Я привез сюда сотни грузинских офицеров, которые сражаются до сих пор на Востоке. И я точно знаю, что они сливают сразу через Медведчука, через Ахметова, через всех остальных. Поэтому у меня план оставаться здесь. Я призываю людей присоединяться. Но очень много людей едет из региона. Международная пресса. Сегодня тут выступали депутаты Европарламента со сцены, которые... Скажіть конкретно, що тут буде відбуватися? Еще раз закончу. Депутаты Европарламента выступали. Много иностранных деятелей сделало заявление. Калбил сказал, что это катастрофа для Украины. Это политический арест. Это известнейший европейский деятель. Много других комментариев. Все очень просто. Здесь мы будем оставаться и требовать от парламента. Во-первых, разобраться с этими лживыми правоохранителями. Во-вторых, начать процедуру импичмента за воровство Порошенко. Вот это наручники я сохраняю для Порошенко. Жваву дискусію резонансу у Верховній Раді викликали, безумовно, ці докази, які були оприлюднені, і народні обранці займають різні позиції, в них є різне бачення стосовно цієї ситуації, що склалася. Зокрема, ні для кого не секрет, що такі народні депутати, як Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, Сергій Лещенко, підтримують Саакашвілі. Принаймні, вони брали активну участь у мітингах, організованих під Верховною Радою. Зокрема, таку звинувачення у посібництві в цьому Юрій Луценко також висловив вчора у Верховній Раді, і реакцію на таке звинувачення от Сергій Лещенко відповів наступне, прошу відео. Я хочу повідомити Генпрокурору, що, напевно, його погано інформують, тому що лише о 10 ранку я приїхав потягом із Запоріжжя і жодним чином не міг допомагати Саакашвілі кудись там заважати чи не заважати. А що стосується Курченка, то нехай Генпрокурор запитає, а кому ж Курченко заплатив декілька сот мільйонів доларів за український медіахолдинг кілька років тому? Може, він не знає прізвища Порошенка і Ложкіна, які були отримувачами цих грошей від Курченка? І якщо Генпрокурору цікаво, то нехай він розкаже, а чому він врятував Юрія Бойка із справи Курченка про скраплений газ, коли 2,5 роки тому слідчі підготували проект підозри і внесення в подання в парламент про арешт Бойка. І Луценко за цей час, як і Шокін, не вніс подання на Бойка по справі Курченка, де йдеться про $500 мільярда розкрадених українських грошей. І якщо вже зовсім цікаво, то нехай розкаже він, чому він не вносить подання на Лукаш, підозру на Лукаш, і чому він блокує справу Пшонки по колезі Карнацькому, який на весь світ вже повідомив, як його рекетував. Дякую. Колеги, отже, як я і обіцяв, зараз... Відповідь, будь ласка. Сергію Лещенко, пам'ятаю той день, коли ви з друзями просилися до нас у список. І тоді я вам казав, візьміть одну справу, в якій розумієтесь, і доведіть її до кінця, і станете справжнім пізнаваним авторитетним політиком. На жаль, сталося не так. Скажу вам дуже просто. Брехнею світ пройдеш, а політиком так і не станеш.
Вся ваша брехня, яку ви щойно озвучили, неодноразово спростовувалася офіційними посадовими особами, в тому числі в слідстві. Але вам так хочеться, щоб вас бачили, і щоб так забули про вашу незвідки взяти величезну квартиру, що ви не можете зупинитися в брехні, і тому підтримуєте Саакашвілі, який в цьому вам дає майстер-клас. Сьогодні на ранковому засіданні Верховної Ради голова українського парламенту Андрій Парубій повідомив про те, що чекають сьогодні на звіт народні депутати, на звіт голови СБУ Василя Грицака та Генерального прокурора України Юрія Луценка. Саме зараз там збираються народні обранці, аби слухати цю доповідь, цей звіт, тому я прошу відео. Спектр правозастосовуючої функції Служби безпеки дуже широкий. Від традиційної контррозвідки до протидії кіберзагрозам, протидії міжнародному тероризму, захисті критичної інфраструктури та протидія організованій злочинній діяльності. До її сфери входить і захист державної таємниці. Водночас я хочу зазначити, шановні депутати, щодо того, на що ж найбільше Служба безпеки тратить свій час. Близько 70% нашого робочого часу і зусиль ми спрямовуємо на протидію російській гібридній агресії проти України та локалізації діяльності її спеціальних служб. Хочу акцентувати вашу увагу, що навіть зараз, у ці хвилини, в зоні АТО перебуває більше 900 співробітників Служби безпеки. Це офіцери, які виконують важку роботу, починаючи від забезпечення контррозвідувального режиму цієї території, закінчуючи боротьбою з диверсійно-розвідувальними групами і розвідувально-підривною діяльністю спецслужб. Так само хочу зазначити, що Служба безпеки України веде велику, достатньо хорошу бойову роботу в зоні АТО. Хочу наголосити, що 23 співробітники Служби безпеки загинули з часу проведення антитерористичної операції на сході нашої держави, більше сотні отримало поранення. День починається у нас з війни на сході, і вечір закінчиться теж війною. Величезна робота ведеться нами з протидії спецслужбам Російської Федерації в цілому, яка ведеться по всій території України. Наш здобутий досвід з протидії російським спецслужбам і протидії гібридній агресії високо оцінюється партнерськими спецслужбами, що постійно фіксується в ході міжнародних зустрічей. Одним з напрямків діяльності Служби безпеки є протидія корупції та організованій злочинній діяльності. Хочу зазначити, що у 2016-2017 роках за матеріалами спецпідрозділів БКОЗ розпочато 2799 кримінальних проваджень, в ході яких затримано, оголошено про підозру, вилучено і так далі, було проведено велику роботу, засуджено 1052 особи, підкреслюю, 1052 особи, розшукано 104 особи, які переховувалися від органів правосуддя. Службовим особам владних, правоохоронних, контролюючих та інших органів – це чиста корупція. У 2016-2017 роках порушено 1154 кримінальних провадження. З них 889 за статтею 368, тобто отримання неправомірної вигоди. Підкреслюю, засуджено 512 осіб. В тому числі за корупцію в середовищі Державної міграційної служби в 2016 та 2017 роках було зареєстровано 30 кримінальних проваджень, з яких 22 випадки зафіксовано факти хабарництва. Уже засуджено 12 осіб, одну особу звільнено зі служби. В якості прикладу можу навести яскраве затримання начальника Головного управління Державної міграційної служби в Києві, яка запропонувала начальнику одного з департаментів, тобто своєму підлеглому, $75 тисяч хабаря за отримання статусу біженців 75 особами, громадянами з Сирії. Справа розслідувана успішно і зараз перебуває на розгляді у суді.
Так само хочу зазначити, що в нас є маса прикладів позитивної співпраці з іншими правоохоронними органами, оскільки ми всі є суб'єктами, які є суб'єктами оперативно-розшукової діяльності. Не є винятком і НАБУ. Звичайно, я чуть більш детально зупинюся на справі, яку, я думаю, цікавить, звичайно ж, усіх. Ви знаєте, що 26 вересня 2017 року до Служби безпеки із заявою про вчинення злочину звернувся перший заступник голови Державної міграційної служби Пімахова за фактом спонукання її до одержання неправомірної вигоди громадянам України Тітєнковим С.О., тобто вчинення злочину, передбачено статтею 369 КК України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Далі по процедурі, оскільки цей злочин не відноситься до підслідності органів Служби безпеки, матеріали 27 вересня були передані до прокуратури, якою було внесено провадження до ЄРДР. І пізніше, тобто 28-го, органом досудового розслідування в апеляційному суді отримано санкції на проведення відносно громадянина Тітєнкова негласних слідчо-розшукових дій. Зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, спостереження за особою, передбачених статтями 258, 260, 263 та 269 Кримінального процесуального кодексу України. У процесі роботи за цією справою було дійсно відфіксовано, що готувалося давання хабаря, і лише в день проведення безпосереднього затримання, тобто 29 листопада, до ЄРДР було внесена ще одна кваліфікуюча ознака, тобто стаття 370, частина 2, це провокування давання хабаря. Далі ви знаєте історію, було проведено ряд слідчих дій, в процесі яких відфіксована діяльність зазначених осіб. Хочу зазначити, що я не можу давати оцінку діяльності своїх колег з інших правоохоронних органів, тому що вони так само займаються протидією злочинності, але зазначаю, що в нас доволі нормальна робоча взаємодія як з НАБУ, так з Генеральною прокуратурою, з Міністерством внутрішніх справ та з іншими суб'єктами оперативно-розшукової діяльності, які ведуть боротьбу зі злочинністю. Водночас я не можу зрозуміти, коли працівники Служби безпеки, які теж ведуть доволі ефективну роботу за різними лініями своєї правозастосовчої діяльності, змушені і мають дотримуватися законодавства України, і в той час, коли комусь даються якісь або преференції, або незрозумілі винятки. В процесі здійснення слідчих дій було вилучено значний об'єм матеріалів з грифами обмежування доступу. В процесі роботи слідчих було виявлено значну кількість і вилучено спеціальних технічних засобів, походження яких буде встановлено в процесі розслідування. В процесі слідчих заходів віддокументовано роботу громадян України, статус яких до кінця мені особисто поки що не зрозумілий. Тому що той, хто працює в оперативно-розшуковій або займається оперативно-розшуковою діяльністю, зобов'язаний дотримуватися закону про державну таємницю в тому числі. І Служба безпеки є профільним органом, який забезпечує контроль за додержанням всіма громадянами, установами і організаціями, які мають допуск до державної таємниці цього закону. На сьогоднішній день, звичайно, ми в рамках виконання доручень Генеральної прокуратури, яка веде розслідування, будемо надавати оцінку і сприяти в розслідуванні в рамках наданих нею доручень. В цілому ж я переконаний, що і НАБУ, і інші новостворені органи мають право на життя. Ми будемо робити все, щоб співпрацювати далі разом. Ми будемо робити все, щоб отримати результати, боротися з корупцією. 30 секунд завершити. Дякую. Все, завершили. Дякую вам. Як ми і домовились, спочатку 2 виступи, а потім питання окремо до
керівника Служби безпеки і окремо Генпрокурора. І тому зараз я вам дякую, пане Василь. Потім вас ще раз запрошу для відповідей на запитання народних депутатів. А слово надається Генеральному прокурору України Юрію Віталійовичу Луценку, теж 10 хвилин. А потім будуть запитання. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, темою сьогоднішнього обговорення є ситуація, яка склалася у взаємовідносинах між різними правоохоронними органами, котра викликає і обурення суспільства, і достатньо різкі заяви наших стратегічних міжнародних партнерів – Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Як Генеральний прокурор України я хочу ще раз підкреслити, що всі правоохоронні органи, котрі знаходяться під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури України, більше 1,5 року мого перебування на посаді зберігають співпрацю, і всі міжвідомчі війни, які потрясали цю частину сектору правоохоронних, були припинені і ні разу не повторювалися. На жаль, цього не можна сказати вже сьогодні, коли Національне антикорупційне бюро постійно робить заяви, котрі, звичайно, ставлять питання про ситуацію, що склалася. Почну із сухих, але, напевно, найголовніших речей, які турбують суспільство. Не слова, не прізвища, а результати. Прошу на екран перший слайд про результати діяльності Національного антикорупційного бюро та Генеральної прокуратури України впродовж 10 місяців поточного року. Ви бачите про те, що до суду направлено, ми тут показали інформацію виключно по масиву корупційних злочинів, не говорячи про всі інші десятки і сотні тисяч проваджень. НАБУ направило до суду 50 справ, із них 20 за матеріалами СБУ та ГПУ, що свідчить про нормальну співпрацю системи. Слідство Генеральної прокуратури України направило 809 обвинувальних актів по корупційним злочинам за цей рік. Причому вони стосуються як посадових осіб категорії А попередніх періодів, так, наприклад, відомих керівників оточення Януковича, так і діючої влади в межах того, що дозволяє нам закон. Кількість осіб, притягнутих до кримінальної відповідальності в корупційних злочинах, відповідно в НАБУ 88, Генеральна прокуратура України 979. Відшкодовано збитків в провадженнях про корупційні правопорушення. 41 мільйон 800 тисяч гривень НАБУ, 185 мільйонів 600 тисяч гривень Генеральна прокуратура України. Сума спеціальної конфіскації, застосованої до членів злочинної організації – 26 тисяч гривень НАБУ, 44 мільярда гривень Генеральна прокуратура України. Це наш спільний результат, і я не схильний взагалі порівнювати, хто зробив більше, хто менше. Кожна структура працює над своїм відведеним законом сектором. Тим не менше, наша нормальна співпраця не означає того, що Генеральний прокурор може не помічати ознаки порушення закону, які допускаються в будь-якому із правоохоронних органів. Такі ознаки бувають в МВС, в СБУ, в ГПУ, власне, і в регіональних прокуратурах. На жаль, такі ознаки ми виявили під час одного із кримінальних проваджень, і такі ознаки існують і в діяльності працівників Національного антикорупційного бюро. Хочу звернути вашу увагу на те, що на початку жовтня до нас надійшла заява одного з керівників Державної міграційної служби про те, що невідомий їй громадянин постійно провокує її на хабарі. Відповідно до діючого законодавства ми зареєстрували відповідне провадження по статті 370 Кримінального кодексу «Провокація підкупу». Після цього, за рішенням суду, ми встановили стеження за цим громадянином, а також встановили негласне зняття інформації із кімнат, де він проводив оперативні наради з іншими невідомими особами в цивільному, де протягом більше місяця ми фіксували їхні підготовки до провокації хабаря. Потім на цій квартирі з'явилися відомі нам працівники Національного антикорупційного бюро, в зв'язку з чим виникла зовсім інша ситуація, що це не невідома група осіб, а, ймовірно, працівники Національного антикорупційного бюро. Звертаю на вашу увагу на нашу позицію щодо провокації хабаря. Вона базується як на українському законі, так і на практиці Європейського суду. Прошу другий слайд. Європейський суд з прав людини визнав, що підбурення до злочинів незаконним. Дослівно,
Підбурювання з боку правоохоронців має місце тоді, коли відповідні працівники правоохоронних органів або особи, які діють за їхніми вказівками, не обмежуються пасивним розслідуванням, а з метою встановлення злочину впливають на суб'єкта, схиляючи його до вчинення злочину, який в іншому випадку не був би вчинений. Рішення ЄСПЛ у справі Тейксера де Кастро проти Португалії. Перекладаючи на просту мову, йдеться про наступне. Правоохоронець під прикриттям може пропонувати чиновнику здійснити те, на що він має право. Наприклад, дати посвідку на постійне проживання для громадянина Ірану, який 2 місяці перебуває на території України. І якщо чиновник скаже, що він це зробить, але хоче зверху декілька тисяч доларів, то це корупція, а дії правоохоронця під прикриттям не є провокацією. Якщо правоохоронець під прикриттям пропонує чиновнику вчинити завідомо незаконні дії, наприклад, купити кілограм героїну, вкрадений автомобіль, пістолет з трупами в його історії, або видати паспорт громадянина України іранцю, який перебуває 2 місяці на території України, що є абсолютно неможливим. Ми це, і Європейський суд, і українське законодавство розглядає це як підбурювання до злочину, а отже провокацією хабаря, що карається статтею 370. У мене в руках вирок України Черкаської області, який саме на таких засадах засудив правоохоронця і звільнив від покарання того, кого провокували на хабар. При цьому є колізія. Справа в тому, що в Америці, наприклад, законодавство діє зовсім інакше. У них провокація хабаря є фактично легалізованою, унормованою, і там правоохоронці діють на інших принципах. Проте в Європейському Союзі і Україні, як складовій частині європейського співтовариства, діють закони, які забороняють провокацію хабаря, і ми змушені діяти, я думаю, законно, правильно, саме в такому напрямку. В ході, що буде далі, має вирішити слідство і суд, і більше ніхто. Я особисто, вивчивши надані мені керівником НАБУ матеріали їхнього негласних дій, вбачаю в словах і діях чиновниці міграційної служби ознаки корупції. Чи зможуть вони довести це до суду і відстояти в судовому засіданні, буде залежати виключно від дій детективів та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Залишаю за ними це право і готов підтримувати їх в їхніх законних діях. З іншого боку, ми вручили підозри тим працівникам НАБУ, які з нашої точки зору мають ознаки кримінального правопорушення по підбуренню, провокації хабаря, і будемо діяти в рамках наданих нам компетенцій і також, ймовірно, доходити до суду. Проте проблема була не в цьому. Проблема в тому, що в ході вивчення інформації про те, як відбувалися наради працівників НАБУ, встановилася досить специфічна ситуація із дотриманням законодавства в частині створення так званих агентів. Хочу звернути увагу суспільства на те, що пан Артем Ситник постійно в своїх поясненнях використовує терміни, які не вживаються в діючому законодавстві. Законодавство України не передбачає слово «агент», не передбачає слово «працівник під прикриттям». Воно передбачає дуже прості речі. Є штатні і нештатні, гласні і негласні працівники. Інших варіантів не існує. Закон, ми читаємо, наприклад, наступне. Закон про НАБУ, прошу наступний слайд, стаття 10, передбачає, що всі працівники Національного антикорупційного бюро, за виключенням директора та 2 його заступників, які обиралися на спеціальній процедурі конкурсної комісії, яка була складена з числа моральних авторитетів нації, всі інші працівники НАБУ, призначення на посади в Національному бюро здійснюються виключно, підкреслюю, виключно за результатами відкритого конкурсу. Це норма закону, яка не може мати ніякого іншого трактування, як всі працівники, детективи, внутрішня безпека, працівники на контракті, спецназ або підрозділ оперативного реагування. Всі вони мають проходити через відкритий конкурс, який доступен до громадян України. Це норма закону. Чи добра вона? Ми зараз побачимо. Прошу трошки продовжити мені. 5 хвилин, будь ласка.
Нема заперечень, я думаю, на 5 хвилин продовжити виступ. Будь ласка, продовжуйте. Коли ми задали запитання, яким чином були призначені два агенти або два працівника НАБУ, два детектива НАБУ, які, ймовірно, зараз будуть допитуватися, які вже допитуються в справі про провокацію, пан Ситник заявив на брифінгу: так, це справді штатні працівники. Конкурс був проведений, але нормативні документи щодо нього засекречені. Як можна вважати відкритим конкурсом засекречений конкурс, я не знаю. Мені здається, це монгольська флотилія. Бо конкурс або відкритий, або засекречений. В зв'язку з цим прес-служба НАБУ заявила далі про те, що насправді, кажуть вони, ми діємо в даному випадку при призначенні так званих агентів не на підставі закону про НАБУ, а на підставі закону про оперативно-розшукову діяльність. Окей, відкриваючи цей закон, ми бачимо, що він дає дозвіл призначати штатних і нештатних гласних і негласних працівників. Якщо ці детективи є негласні, то вони все рівно детективи, вони входять в штат НАБУ. А весь штат НАБУ, на жаль, за законом має набиратися за відкритим конкурсом. Чи така норма діє в інших правоохоронних структурах? Ні. Я був міністром внутрішніх справ, який особисто підписував накази про призначення негласних штатних працівників УБОЗу, які відбирались на специфічних процедурах, погоджених з чинним законодавством. Але в мене не було друзів з однієї дуже активної фракції, яка постійно наполягає на відкритих конкурсах усього, що таки можна призначити. І саме цю норму при написанні закону про НАБУ провела ця фракція. І сьогодні пан Ситник та його підлеглі є заручниками норми, що всі вони мають бути відкритими, на конкурсі обраними. Що в такій ситуації має робити директор НАБУ? Або змінювати закон, або обійтися без негласних штатних працівників. Змінити закон, очевидно, не було часу, бо керівник профільного комітету поки що перебуває в наметах і готує чергові революції. А керівник НАБУ прийняв рішення йти іншим шляхом, проводячи невідомі нікого, нічим не передбачені закриті конкурси. Більше того, заява громадської ради НАБУ про те, що вони не брали участь в такому конкурсі, бо не мають доступу до державної таємниці, але вважають це нормальним. Колеги, я не можу вважати це нормальним, бо як генпрокурор маю діяти виключно не на симпатіях, а в мене є симпатії до пана Індиченка, керівника цього підрозділу, я з ним працював, і до так званої агента Катерини і багатьох інших агентів. Ці люди роблять свою роботу, але їхнє керівництво призначило їх всупереч діючому законодавству. І це проблема. Йдемо далі. Закон України про державну таємницю передбачає, що всі негласні працівники мають обов'язок, які працюють з секретними документами, так звана в народі прослушка, СБУ чи власна, мають мати обов'язково допуск до державної таємниці. Ось назва цього закону, цитую його. Допуск до державної таємниці надається на підставі наказу керівника установи або організації, де працює, перебуває на службі чи навчається громадянин. Стаття 24 передбачає, що це робить Служба безпеки України. На цей момент обидва детективи, яких називають агентами під прикриттям, не мають допуску до державної таємниці і тим не менше обробляють секретні документи. Це незаконно. Більше того, є кримінальна відповідальність за подібну діяльність. Знову ж таки, я шкодую агентів чи, власне, працівників НАБУ, яких поставили в таку ситуацію. Але це порушення закону. Не можуть люди, які не дали підпис під збереженням державної таємниці, оперувати державною таємницею. Ідемо далі. Наказ 16.11.12 року про затвердження інструкції про організацію проведення негласних слідчих дій та використання їх результатів в кримінальному провадженні, а також постанова Кабміну від 22.09.16 регулює те, що має робити будь-яка спецслужба із власними пристроями зняття інформації, в народі прослушка. І поліція, як колись міліція, і інші правоохоронні підрозділи мають в установленому порядку спочатку отримати від СБУ дозвіл на придбання саме таких виробів, саме ліцензованої виробника, після цього їх придбати в установленому секретному порядку, а потім поставити на облік в СБУ. Такий порядок. Я не можу вам казати текст, бо він є секретним, але передаю його норматив, і тут бачу, кивають головами ті, хто до цього
мав певне відношення. Колеги, нічого цього зроблено не було. Під час обшуків на квартирі, де збиралися детективи, ми виявили велику кількість секретних документів, які взагалі не зберігаються в закритих спеціальних пристроях, а також власної прослушки, яка знаходилася там. І вона не облікована в СБУ, а їх виробник не ліцензований. На жаль, це також порушення законодавства. Чітко вказано, державні замовники погоджують з СБУ основні тактико-технічні характеристики, які будуть розроблені або придбані ними, а також ставлять на облік в СБУ і далі вони передаються цим замовникам для використання в оперативно-розшуковій діяльності. Така норма закону, і вона має бути дотримана. І останнє. Кримінальний кодекс також передбачає покарання по статті 359 незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. На жаль, і ця норма закону має бути застосована в цій ситуації. І зовсім останнє, про що я взагалі не хотів би говорити. Але Артем Ситник, перебуваючи в Сполучених Штатах, розвернув дуже бурхливу діяльність по тому, щоб підняти усю громадськість і, зокрема, наших партнерів по спільній діяльності, зокрема Федеральне бюро розслідувань, для дискредитації Генерального прокурора та всіх правоохоронних органів України. Він заявляє про те, що я кинув каміння спочатку в спину, потім виявилося, що в обличчя ФБР, заявивши їх діяльність на території України незаконною тощо. Все це маніпуляції із словами. Дослівно я коментував вислів пана Ситника, прошу вивести, на брифінгу. Одна і друга, малось на увазі бурштинова справа та справа міграційної служби, операції проводились спільно з ФБР США. Шановні друзі, ФБР, як і інші наші партнери, співпрацюють з нами в рамках надання правової допомоги. Це означає обмін інформації, надання експертних висновків і інших речей обміну інформації. Але операції на території України будь-якої іншої розвідувального або правоохоронного органу іншої країни неможливі. Про це заявило і ФБР. Ми не проводимо операції. І я щасливий від того. А от від того, що говорить, можливо, незважено вибираючи слова пан Ситник, можу собі це допустити, що помилився в словах. Але навіщо при цьому організовувати в Сполучених Штатах цілу кампанію дискредитації по ньому, по самим ним же запущеній дезінформації, для мене не зрозуміло. Я думаю, що це має ознаки тільки наступного. Молодий керівник молодого підрозділу, на жаль, не впорався із дотриманням чинного законодавства в своїй діяльності. І замість того, щоб визнати помилки, сісти за стіл і, можливо, змінити законодавство, можливо, змінити свою практику, кличе на допомогу старших товаришів, щоб вони розказали, що насправді це не бруната речовина, а повидло. Так не буває. Я закликаю всіх до спокою. В першу чергу керівників Національного антикорупційного бюро закликають до конструктивної співпраці. І пропоную наступні речі. Перше. Профільним комітетам підкоректувати закон про Національне антикорупційне бюро, в якому в відповідній статті сказати, що всі працівники НАБУ, крім негласних штатних працівників, набираються на відкритому конкурсі. Це займе 1 день комітету і 1 день парламенту, я сподіваюся. Друге. Зареєструвати в СБУ, взяти ліцензії і зареєструвати в СБУ усі прослуховуючі пристрої, які вони можуть використовувати після такої реєстрації. Третє. Забезпечити обмін інформацією з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою в ході всіх дій по ОРД, НСРД та інших слідчих дій. Заяви, на кшталт заяви пана Ситника про те, що вказівки процесуального керівника пана Холодницького є юридично нікчемними, викинути з свого лексикону. Публічні атаки на законну позицію інших правоохоронних органів мають припинитися. Суспільство чекає від нас результатів роботи, а не гучних заяв і викриттів. При цьому, на жаль, я змушений сказати, що кримінальна відповідальність за вже допущені помилки обов'язково буде. В першу чергу керівника відомства, який згідно закону має повноваження і має обов'язок відповідати за дотримання всіх правил, які він грубо порушив, і інформацію про це я вам змушений зараз надавати. Дякую. Колеги, отже, в нас лишається 40 хвилин. Якщо я продовжу засідання, то 50 хвилин. Пропозиція моя така.
по хвилині запитання від фракції. Ну, так само, хвилина запитання, 2 відповідь. І це буде орієнтовно 25 і 25 хвилин, 50 хвилин. Нормально буде? Це буде справедливо, правда же ж? Тому давайте спочатку керівнику Служби безпеки запис. Тільки наголошую, колеги, це запис не від депутатів, щоб не було такого інциденту, як вчора, а від фракцій. Фракція сама визначає, хто буде представляти її інтереси під час запитання. Колеги, просто не встигнемо. Є або депутати, або фракції. Колеги, увага! Колеги, увага! Увага! Я з вами зараз раджусь і прошу з того приводу не піднімати крик. Давайте, можливо, ми так зробимо, порадимось, Юрій Віталійович. Дамо і фракціям, і депутатам, вони будуть формулювати, до кого питання, а ви будете відповідати. Так підходить? Тобто автор запитання формулює до кого, відповідно до кого це запитання і буде відповідати або Юрій Віталійович, або Василь Сергійович. Так підходить? Тоді буде 25 хвилин від фракцій, 15 хвилин від депутатів. Це система, яка в розгляді повного читання. Так буде справедливо. Колеги, спочатку 25 хвилин для запитань від фракцій. 25 хвилин передбачають, що всі 6 фракцій і 2 групи будуть мати можливість поставити запитання і отримати відповідь. Потім, кому назве автор, потім 15 хвилин від депутатів. Це буде справедливо, колеги? Справедливо. Отже, прошу провести запис спочатку на запитання від фракцій, а потім буде запитання від депутатів. Будь ласка, прошу провести запис. Отже, від фракції "Самопоміч" Єгор Соболєв. Войціцька передає. Визначіться між собою. Кому Войціцька? Войціцька, включіть мікрофон. Соболєву. Будь ласка, Єгор Соболєв. У мене запитання до Генерального прокурора Юрія Луценка. Коли ви прийшли на цю посаду, ви попросили у парламенту зняти недоторканність і дати вам дозвіл на розслідування злочинів Вадима Новинського. Я хотів дізнатися, що зроблено за рік, і так само, які результати в розслідуванні справ щодо інших народних депутатів: Бойка, Вілкула, Льовочкіна, Шуфрича, людей, які вже не є народними депутатами, але були посадовцями в часи Януковича: Лукаш, Каськіва, Захарченка, Іванющенка, Кернеса, Добкіна, Штепи. Дайте відповідь, які результати в цих справах, розслідування по яких вела Генеральна прокуратура. Дякую за питання, шановний пане Соболєв. Якби ви вчора були в залі, ви почули би частину відповіді, бо одне із запитань я вже вчора відповідав про пана Новинського. Але враховуючи, що ви нарешті тут на робочому місці, я вам повторю для вас особисто. Перше. Ви мали би знати, як керівник профільного комітету, що справи Льовочкіна, Шуфрича і Каськіва знаходяться в Національному антикорупційному бюро. І це правда, і це так. Наприклад, справа Каськіва, яка була витребувана НАБУ від нас на загальну суму ймовірних збитків понад 700 мільйонів, і з того часу далі знаходиться в НАБУ без оголошення підозри. У нас залишився маленький уламок цієї справи на 7,5 мільйонів. Ми довели її до кінця, пред'явили підозру, провели екстрадицію, доставили пана Каськіва сюди, і він має перспективу в найближчий час постати перед судом. На жаль, якщо НАБУ не пред'явить йому додатковий епізод на 700 мільйонів, він має всі можливості отримати умовний термін покарання, бо повністю компенсував ймовірні збитки, а також має 5 дітей, в тому числі неповнолітніх. Тому я закликаю вас активізувати діяльність Національного антикорупційного бюро в межах вашої компетенції, щоб пан Каськів постав перед судом по всьому комплексу обвинувачень, які йому можна і треба висовувати. Друге. Я буду говорити про свою компетенцію. Да, всі справи, які я просив у
парламенту і отримано цей дозвіл, знаходяться на фінальній стадії. Наприклад, у пана Новинського залишилося залишити одну єдину експертизу, після чого його справа з обвинувальним актом піде, очевидно, до одного із судів міста Києва. Друге питання. Справи по всім високопосадовцям Януковича, які знаходяться в нашій компетенції, фактично завершені, за рідким виключенням. Ми ще не завершили справу Табачника і в ході дискусії про яку статтю пред'являти щодо пані Лукаш. Всі інші, дискусія йдеться в нормальних законодавством окреслених межах, дискусії між слідчим та прокурором. Всі інші справи Азарова, Арбузова, Ставицького, Курченка, Клименка і самого Януковича, Януковича-молодшого, Якименка, Захарченка. Слідство завершено, і ми очікуємо рішення судів на дозвіл про заочний порядок досудового слідства, а також спеціальний порядок судового слідства. Хочу звернути вашу увагу, що так різко критикуючи ГПУ, варто було б інколи звертати увагу на деталі. Наприклад, пана Ставицького суд розглядав це клопотання про дозвіл з січня місяця. І лише декілька тижнів назад ми отримали відповідне рішення після неймовірного тиску. Хочу сказати загалом, більшість справ Майдану завершено. Ті, хто не втік, виконавці, знаходяться в судовому розгляді. Ті, хто втекли, більшість завершено слідство, і ми отримуємо від судів дозвіл на заочне засудження. Фокус суспільства треба перенести на судові засідання. Це не знімає з нас обов'язку далі працювати над залишками так званих справ Майдану і справ Януковича, і ми це обов'язково зробимо. Вважаю величезним проривом і особисто задоволений. 30 секунд, будь ласка. Особисто щасливий від того, що головна вимога Майдану сказати, хто дав злочинний наказ стріляти в мирних людей. Ми знайшли на це відповіді і дозвіл на заочне засудження Януковича, Захарченка і Якименка знаходиться в суді в активній фазі, йдуть дебати, більше половини матеріалів суд уже заслухав. Як тільки буде дано дозвіл, після процесу за державну зраду Януковича розпочнеться цей очікуваний всіма і мною, і пораненими, і сім'ями вбитих процес над обвинуваченими. Дякую вам. Від "Блоку Петра Порошенка" Мельничук Іван Іванович, будь ласка. У мене запитання до Юрія Віталійовича Луценка, Генерального прокурора України. По-перше, Юрій Віталійович, висловлюємо вам глибоку підтримку і подяку від більшості депутатів у цьому залі за ваші неймовірні зусилля у плані збереження законності і порядку в нашій державі. Моє питання заключається в слідуючому. Якщо можна, якщо ваша воля, скажіть, будь ласка, чи є в Генеральній прокуратурі України зареєстровано якесь провадження або справа відносно незаконного прослуховування народних депутатів України Національним антикорупційним бюро України? Будь ласка, якщо можна, дайте розширену відповідь. Дякую. Дякую. Шановний головуючий, я просив би мені дати можливість на це відповісти, бо це більш широка відповідь. Перше. Пане депутат Мельничук, я дякую, звичайно, за підтримку, але найважче, що може бути в цій країні, це дотримуватися законодавства, не дивлячись на те, чи це легко, чи нелегко, популярно, чи не популярно. Я стараюся це робити в міру своїх можливостей. В особливій ситуації наших співпраці з Національним антикорупційним бюро я дійсно маю багато проблем із ймовірними порушеннями законодавства, але до останнього часу намагався робити це без зайвого розголосу. Я вважаю це нормальним. Молода інституція може виправляти свої помилки без особливого гвалту на всю країну, а тим більше, як тепер вони вже організували на весь світ. Тим не менше, на жаль, пан Ситник зайняв позицію більш легку. Все, що ми робимо апріорі законно, будь-яка критика, запитання, протоколи, запити є апріорі неможливими. Я не підтримую цю позицію. І ось чому. Першою нашою проблемою була дійсно проблема зняття інформації з мобільних терміналів, тобто з мобільних телефонів, на які в свій час НАБУ в одній з
свого періоду діяльності отримала дозвіл на 17 абонентів від суду. Суд дозволив НАБУ зняти інформацію, не прослухати, зняти інформацію з 17 абонентів. Зняв із 114. Хто ці люди? Це охорона президента воюючої країни, це народні депутати, це судді, це інші чиновники. Я вважаю, що це могло бути технічною помилкою. І закликав до себе пана Ситника. Він сказав, що в мене все нормально. Я кажу, шановний Артем Сергійович, ну отже підпис твого керівника, от рішення суду 17, а от підпис твого керівника в Будь ласка, хвилину. Додайте звіті хвилину. до СБУ, що знята інформація з 114. Це треба якось владнати. До сьогоднішнього дня це не роблено. Чому я кажу про те, що ніколи про це голосно не заявляю? Я сподівався, що парламент таки призначить аудит, і всі ці матеріали я передам йому. Зрозумійте правило, проблема тих чи інших порушень в будь-якому органі існують. Але всі інші органи, включно з ГПУ, знаходяться під контролем тої чи іншої інституції. В Національному антикорупційному бюро немає тих, хто вповноважений на аудит. До цих пір немає. І тому, якщо, ще раз пояснюю для депутатів, різниця між прослуховуванням і зняття інформації є великою. Якщо вам є потреба, роз'ясняю. Знімати інформацію про те, що говориться, за запитом НАБУ. Ще хвилину, будь ласка. Знімати інформацію про текст розмови за запитом НАБУ, згідно закону, може і робить СБУ. Якщо є дозвіл суду, відповідний запит, СБУ надає, в тому числі у випадку про ймовірну провокацію хабаря, свої роздруківки про те, що говорила працівник ДМС. І це законно. НАБУ самостійно, за рішенням суду, знімає інформацію з мобільних терміналів про те, з ким говорив абонент, взаємопідключення, і де знаходилась трубка, локація, в той чи інший момент. Зняття такої інформації без рішення суду є порушенням конституційних прав, які караються так само, як незаконне прослуховування. Я це точно знаю, бо проходив це сам. Тому я зробив зауваження на НАБУ, що це неможливо. 17 дозволів, 114 зняття. Проте реакції нема жодної. Я не хочу руйнувати авторитет і можливості НАБУ. Я автор закону про НАБУ зрештою. Я людина, яка разом відчуваю себе на одній стороні барикад. Але боротися із злочинністю незаконними методами рано чи пізно приведе до створення ЧК, яке хоче діяти по якимось окремим недержавним законам. І тому сьогодні, на жаль, я змушений про це говорити і просити комітет розібратися з цим, призначити аудит і зрештою припинити війну в інформаційному просторі, а поставити всіх в один стрій. І база для цього є. Ця база називається закон. Крапка. Дякую. Від "Народного фронту" Сергій Драюк передає Пинзенику. Будь ласка, Павло Пинзеник. Юрій Віталійович, два короткі запитання. Перше. У засобах масової інформації буквально сьогодні обнародована доповідна, верніше не доповідна, а довідка Державної міграційної служби щодо наявності у першого заступника директора НАБУ пана Углави громадянства іншої країни на момент призначення на посаду першого заступника директора. В принципі, після обнародування цієї довідки зрозуміло, чому саме заступник керівника ДМС стала об'єктом провокації НАБУ. Але менше з тим, чи вживаються органами прокуратури заходи для перевірки і цієї інформації, надання їй належної правової кваліфікації. Якщо не вживаються, прошу вважати мій виступ депутатським зверненням з цього питання. І друге питання. Ви згадали у своєму виступі дуже важливий аспект роботи нашої правоохоронної системи – це робота в рамках правової допомоги з іншими державами і правоохоронними органами інших держав. У зв'язку з цим хочеться згадати доповідь, яка опублікована на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Будь ласка, 30 секунд. Будь ласка, про допомогу у боротьбі з корупцією у Нігерії, Шрі-Ланці, Тунісі і в Україні, в якій сказано, що співробітники правоохоронних органів США були впроваджені в Національне антикорупційне бюро України, щоб допомогти в боротьбі з корупцією. Це дослівна цитата.
В зв'язку з цим питання, враховуючи дуже творчий підхід Національного антикорупційного бюро до українського законодавства, чи здійснюється контроль за тим, чи така взаємна робота відбувається в рамках правової допомоги у визначених законом порядку? Дякую. Дякую. Якщо можна, повторіть, будь ласка, дослівно слово одне ви пропустили. В Україні здійснюється що? Дайте можливість уточнити. Репліка 30 секунд. Вказано в доповіді, співробітники правоохоронних органів США були впроваджені в Національне антикорупційне бюро, щоб допомогти в боротьбі з корупцією. І далі доповідь це називається «Доповідь про допомогу в боротьбі з корупцією у Нігерії, Шрі-Ланці, Тунісі і Україні». Опублікована на сайті Державного департаменту. Перше, шановний пане Павле Пинзеник, відповідаючи на перше ваше запитання, я зараз не можу пригадати, хто із народних депутатів, або навіть декілька із них задали мені запит про ймовірне наявність громадянства Грузії у першого заступника директора НАБУ Гізо Углави на момент його призначення. Ми відкрили, зареєстрували відповідне провадження, провели попередні слідчі дії, по результатам яких зараз юристи радяться. Справа в тому, що Гізо Углава написав заяву про вихід громадянства Грузії до того, як його було призначено, навіть до участі в конкурсі. І згідно грузинського законодавства в одному частині відповідної статті написано, що це вже є завершеним актом. Інша частина цієї статті каже, що завершення цього акту вважається момент скасування громадянства. Моя особиста точка зору, але поки що не остаточна і не офіційна, в тому, що Гізо Углава зробив все від нього залежне, щоб вийти з грузинського громадянства, але чиновники Грузії оформляли остаточний акт уже після цього. Чи носить це ознаки порушення, будуть приймати не я, а відповідні кваліфіковані юридичним освітою працівники, які зроблять свій висновок. Проте, якщо ви запитуєте мою точку зору, то Гізо Углава, мені здається, став заручником, скажімо так, неоперативного реагування на його заяву з боку відповідних служб Республіки Грузія. Чи є в цьому порушення взагалі конкурсу? Ну, будемо розбиратися далі. Друге, щодо вашого цитування документу, мені він невідомий. З моїй співпраці із Федеральним бюро розслідувань і в часи Міністерства внутрішніх справ, і сьогодні я ні разу не чув про їхні наміри мати будь-яких впроваджених працівників цієї спецслужби в штатні або нештатні ряди наших правоохоронних органів. Більше того, нещодавня заява і Держдепу, і ФБР говорять про те, що вони не мають ніяких акцій на території України або операцій, бо англійською це приблизно однаково. 30 секунд, будь ласка, завершити. Я практично впевнений, що вони не мають і впроваджених своїх працівників в ряди НАБУ. Але є одна проблема. Від Нігерії, вами згаданої, до наших сусідів Польщі або Румунії Генеральний прокурор наділеним правом і обов'язком контролю за законністю будь-яких дій будь-яких правоохоронних органів. В нашому випадку це не так. Генеральний прокурор України, незалежно від того, яке він прізвище має або буде мати, не має можливості витребовувати для вивчення на предмет закону 30 секунд. будь-якої справи НАБУ. Законодавець позбавив мене такої можливості, тому достеменно вам сказати відповідь на ваше запитання може або САП, або аудит, який вам належить створити. Дякую вам. Від "Батьківщини" Сергій Соболєв. Включіть мікрофон, будь ласка. Соболєв, "Батьківщина". Я звертаюсь до голови Служби безпеки пана Грицак. Я спеціально 2 години вам дав можливість підготуватися, виступаючи зранку з трибуни, про те, як ваші працівники відкривали кримінальне провадження проти 4 депутатів селищної ради Запорізького району Запорізької області села Наталівка щодо спроби державного перевороту. Ви підготувались до цієї відповіді? Бо якщо ви це не зробили, я прошу вас відреагувати на це. Кримінальне провадження через рік закрито. Визнана абсолютна законність дії депутатів. Ясно, що вони ніякого державного ладу повалити не могли. Одна з депутатів відсиділа 2 місяці і вже 8-й місяць знаходиться під домашнім арештом і не може виконувати свої повноваження. Я хочу запитати вас конкретно, як будуть покарані працівники вашого відомства,